Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Чим живе область» в студії Катерина Тригубова, і я рада вітати нашу гостю. Сьогодні у нас Оксана Янішевська, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Спілкуємось напередодні Нового року, тому буде і логічно, і доречно, дійсно, обговорювати такі питання, які стосуються кінця нашого року. І давайте почнемо з приємного, а програма, так я бачу, що у нас ми будемо говорити про приємне, так, про приємне всі півгодини. Вимушеним переселенцям, яких у нас, на жаль, багато, але, на щастя, вони всі огорнуті теплом і допомогою, знову передали гуманітарну допомогу. Пропоную вам і вам, шановні телеглядачі, згадати, як це було, а потім будемо говорити про це. Подібні зустрічі працівники Департаменту соціального захисту населення проводять щонайменше раз на місяць. Таким чином вдається швидко реагувати на проблеми, з якими стикаються переміщені особи. Напередодні люди скаржилися на відсутність теплих речей та постільної білизни. Зустріч буде відбуватися напередодні новорічних свят, різдвяних свят. Сьогодні запрошених людей чекають подарунки у вигляді продуктів харчування, у вигляді крайне необхідного для них. Альона Дячук переїхала із Донецької області до Миколаєва 1,5 роки тому. Розповідає, що перед переїздом сильно переймалася через невизначеність. Проте зараз впевнена, що життя налагоджується. Її родині знайшли житло, допомагають матеріально. А такі подарунки вважає вкрай необхідними. Вона потрібна, тому що як в країні нестабільність якась, і бувають якісь денежні нехватки, то, звісно, потрібна вона, от така допомога. Все це вдалося придбати завдяки Миколаївській громадській організації «Мир» та благодійним організаціям. На превеликий жаль, ми не забезпечені ні державними, ні обласними програмами фінансової підтримки вимушених переселенців. Тому постійно звертаємось до небайдужих підприємців, приватних осіб, для того, щоб допомагати нашим вимушеним переселенцям необхідними речами, тим, що може стати їм у нагоді або те, чого вони потребують. Наступна подібна зустріч відбудеться вже у січні, напередодні різдвяних свят. І от стосовно цього сюжету, просто я зараз почула від вас так, що немає ні обласної, ні державної програми. Дійсно, ну не можна було передбачити, що буде така ситуація, що до нас приїдуть люди, люди не просто приїдуть жити, так, а тому, що у них нічого не залишилося там, де вони жили раніше. Як зміниться в наступному році? Насправді державне фінансування є, але його недостатньо. Ну, про це скаржуться постійно ті, хто приїхали до Миколаївської області, і ті, хто роз'їхалися по всій Україні, наші вимушені переселенці, які полишали свої інколи зруйновані будинки і виїжджали з тимчасово окупованої території, інколи просто з особистими речами, з маленькими валізами і без речей, без грошей і таке інше. Тому тих коштів, які виділяє держава, звісно, недостатньо. І хотілося б мати програми і можливість додатково надавати матеріальну допомогу. Але оскільки такої можливості немає, ми намагаємось постійно, щомісяця, я навіть не пам'ятаю, яка це зустріч, проводити зустріч, зустрічі з вимушеними переселенцями, переписувати їх потребу, тому що потреба інколи змінюється, люди змінюють місце проживання, можуть змінювати роботу, хтось втрачає, хтось знаходить і таке інше, хтось хворіє, триває людське життя. Тому нам обов'язково мати зворотній зв'язок, спілкуватися з цією категорією громадян і визначати їх потребу. От ми знали, що є потреба в постільній білизні і в подушках. Коли звернулися до декількох благодійних організацій, нам допомогли, надали подушки. Тому ми зустрілися напередодні Нового року. По-перше, передали дітям солодкі вітання, солодкі подаруночки. Забезпечили дітей, вимушених переселенцям, відвіданням новорічних ялинок, новорічних свят. Всіх запросили на ті свята, які проводила облдержадміністрація разом з нашими закладами культури, і обласний будинок культури, і театр. Тобто квітками і відвідуванням новорічних ялинок діти переселенців були забезпечені. І також передали подушки тим сім'ям, які потребували
цих подушок, і продукти харчування. Це невеликі набори, але тим не менш, оскільки ми постійно збираємо таку гуманітарну допомогу, яку передаємо і в зону антитерористичної операції, і минулого тижня двічі передавали наші кулінарні сотні, овочі, з яких вони виготовляють набори, які передають на передову нашим військовослужбовцям. І решту залишаємо, звісно, переселенцям, тому що скільки б вони не отримували коштів, все одно додатковий якийсь харчовий набір або додаткові овочі стануть в нагоді, тим більше перед новорічними святами, коли, можливо, завітають гості. І взагалі допомога ніколи не буває зайвою. Люди задоволені, люди дуже вдячні. Звісно, нам хотілося б робити ще набагато більше, але поступово намагаємося такі зустрічі щомісяця проводити. І визначаючи потребу, цю потребу надавати допомогу за потребою тих людей, які в цій допомозі її потребують. В 2016 році така ж практика буде зберігатися, чи щось нове додасться до цього? Обов'язково будемо це продовжувати. Звісно, нам хотілося б, щоб нарешті був спокій, було мирно, і люди мали змогу, у кого уцілілі будинки, повертатися до своїх домівок. Вони так само чекають, коли буде спокій і буде можливість повертатися на ті території, де вони проживали все життя, де їх коріння і таке інше. Ну, це буде ідеальним варіантом, але все ж таки я думаю, що прораховуються варіанти, що і приїдуть ще, можливо, таке, можливо, ми повністю, і ті, хто залишається, що з ними? Так, ми повністю готові до будь-якої ситуації, звісно, і був у нас уже термін 1,5 роки для того, щоб підготуватися. Я знаю, що програми, за якими фінансуються вимушені переселенці, будуть продовжені. І сьогодні йдеться вже про індексацію, про збільшення трошки цієї виплати. У нас, ви знаєте, на Миколаївщині проживає 8,5 тисяч переміщених осіб, з них 2 тисячі дітей. Всі діти забезпечені, ходять до школи, до дитячих садочків. Ми знаємо всіх цих людей, тому що, по-перше, надаємо виплату, а по-друге, проводимо такі регулярні зустрічі. Ну і, звісно, ми цю роботу продовжимо, практику продовжимо, тому що людей потрібно підтримувати. І не за своєї волі, і не по своєму бажанню вони лишилися своїх будівель і вимушені були шукати прихисток в інших областях. Тому, звісно, і підтримка буде, і ми цю роботу будемо продовжувати. І будемо продовжувати звертатися до наших небайдужих мешканців Миколаєва, до благодійних організацій, фондів, волонтерських організацій, які допомагають переселенцям. Хай буде так. І дійсно, от ми вчора говорили з Валерієм Киселем, так, це голова Ради волонтерів при Миколаївській облдержадміністрації. Шановні друзі, якщо хтось дивився програму, той пам'ятає, що ми говорили наприкінці, що нехай у волонтерів буде багато роботи, але багато мирної роботи. Мирне, тому що так, після настання миру, який ми всі дуже чекаємо, допомога буде потрібна, але нехай вона буде мирною. Тим людям, хто її потребує, але нехай вона буде мирною. І чому я так кажу, ми переходимо до наступного питання. Вже було вчетверте зібрано благодійну допомогу в рамках акції «Зігрій солдата». І у нас також є сюжет «Згадуємо, говоримо». Традиційно. Акція стартувала на початку осені цього року. Вже вчетверте діти і педагоги інтернатних та навчальних закладів збирають передачі для бійців на передову. Діти виготовляли своїми руками обереги, янголи-охоронці, підготували привітальні листівки та листи з власними віршами і теплими словами. Наші діти, напевно, це самі палкі патріоти, які з такою любов'ю передають нашим захисникам часточку своєї душі, що нам, дорослим, тільки треба ще вчитися і вчитися у них цьому. Ангелочки, різні подарочки, які передають наші дітки бойцам АТО, ми вручаємо воєнослужащим непосередньо в зоні АТО. І кожен воєнослужащий, який це отримав, носить з собою в кармані, ну там, де різні. Воно, в принципі, для них це те ж саме, як є защита, ну, от, пуль, гранат. Учні професійних навчальних закладів та шкіл Жовтневого району зібрали кошти та придбали для бійців зимові спальні мішки.
Також діти зібрали теплі речі, маскувальні сітки, сплетені своїми руками, та харчові продукти – овочі, консерви, крупи, цукор, чай та варення. Вони ще підготують смаколики для того, щоб вони були свіжими і передадуть вже свої новорічні вітання разом із своїми листівками, янголами-охоронцями, теплими речами, хлопцям, військовослужбовцям, яких ми чекаємо повернення, яких живими і неушкодженими додому. Нам дуже приємно, що основними і активними учасниками акції є наші діти. В свою чергу обіцяємо, що всі переданы спальные мешки, теплые вещи, подарки. В ближайшее время будут переданы в зону АТО бойцам. Вже завтра зібране буде відправлено нашим бійцям у зону антитерористичної операції. Надзвичайно тепла акція, недаремно вона має назву «Зігрій солдата», і мені так здається, що саме ці янголи у даному випадку, вони найголовніші, тому що матеріальні якісь речі – це... Так, це дуже потрібно і корисно, але все ж таки ця душевна така, таке тепло, да, яке діти передають от разом з цими янголами, воно ще більш приємніше і ще більш корисніше для солдат. Так, звичайно, так є. І акція наша називається «Зігрій солдата» не лише від того, що ми забезпечуємо чи намагаємось передати теплі речі від наших дітей, а ще передати тепло їх сердець. І вони з радістю, вони величезні патріоти, і з радістю діляться своїм теплом. Ті теплі речі, які придбані, вони частіше всього придбані за кошти, які діти зібрали, продаючи на якихось акціях свої поробки. Тобто навіть не залучаючи кошти батьків. Так, в більшості своїй навіть не залучаючи кошти батьків. Так, діти роблять якісь вироби, роблять аукціони, проводять акції, збирають кошти, продаючи на акціях свої поробки, те, що вони роблять своїми руками. І на ці кошти вони вже купують необхідні речі. Ви бачили, це спальні мішки, там були маскувальні сітки, які діти робили своїми руками. Багато, знову ж таки, листівок з новорічними привітаннями, з теплими і щирими побажаннями нашим військовослужбовцям. Ну і до Нового року, до Святого Миколая, діти виробили ще дуже багато янголів-охоронців. Ми їх показували, і вони із щирим серцем передавали нашим військовослужбовцям цих янголів, які їх будуть захищати, охороняти. І дуже приємно, що до цієї акції долучилися всі школи Миколаївської області. Буквально від перших класів і до студентської молоді, яка також приймає участь в цій акції. І це вже дійсно четвертий раз ми передавали нашим військовослужбовцям подарунки від дітей, від школярів через департамент освіти. І акція продовжується, і діти продовжують передавати до департаменту для наших військовослужбовців свої подарунки. А особливо під Новий рік, до Святого Миколая, вони ще багато підготували смаколиків, печиво, які виготовляли своїми руками. Передавали варення, передавали якусь консервацію, щось намагалися принести з дому для того, щоб не просто передати листівку, а ще й пригостити чимось домашнім наших військовослужбовців. Тому дуже з великою радістю ми проводимо цю акцію і передаємо військовослужбовцям те, що діти з любов'ю і з теплотою передають нашим солдатам. А головне, бажаємо, тому що думка вона матеріальна, так, щоб всі повернулися і оті смаколики їли вже вдома. І ті янголи-охоронці стали дійсними охоронцями. Але так. Також вдома. Ще один захід – це нагородження спортсменів. Кращих спортсменів 2015 року. З якими здобутками ми прийшли до кінця цього року спортивними? У нас дуже велика кількість наших спортсменів, величезна кількість нагород цього року. Хоча ці показники майже не відрізняються від показників минулих років. Ми не хотіла б хвалитися, але тим не менш нашими спортсменами можна пишатися, тому що здобутків дуже багато. І студентська олімпіада, і безліч змагань, тим більше, що цей рік був передолімпійським, наступний рік олімпійський. І дуже багато спортсменів виборювали уже путівки
заявки на Олімпіаду, тобто приймали участь в змаганнях різних рівнів. Це була і Україна, тобто національні якісь змагання, і Європа, і чемпіонати світу, з яких ми зустрічали наших спортсменів з нагородами. Я не буду всіх перелічувати, тому що їх в нас дуже багато, але ми підвели підсумки. Так званий, визначили лідера спортивного року. Нагород навіть там серед лідерів було дуже багато. Але найголовніше, що мені хотілося підкреслити, що нам цього року вдалося виділити з обласного бюджету вперше на придбання інвентарю для якраз перспективних видів спорту, для тих, хто будуть, для тих спортсменів, які будуть приймати участь в Олімпіаді. 2 мільйони гривень на придбання спортивного інвентарю. Цього ніколи не робилося, тому ми пишаємось цим вчинком, пишаємось тим, що депутати обласної ради підтримали і знайшли можливість підтримати нашу ініціативу, ініціативу обласної державної адміністрації. І те, що ми зробили на підведеннях підсумків спортивного року, це передали те обладнання, яке ми закуповували протягом року, якраз на ці 2 мільйони нашим перспективним спортсменам з побажаннями привезти нам в обмін на цей спортивний інвентар олімпійські нагороди. Ну і що цінно, у нас дійсно високі досягнення і в спорті високих досягнень в професійному спорті, і в паралімпійському, тобто всі по всім напрямкам дуже гарно працюють наші спортсмени. І хай так буде і надалі. Так, нам наступний рік ми будемо вболівати, тому що сподіваємося, що велика делегація миколаївських спортсменів поїде на Олімпіаду, тому будемо вболівати і чекати перемог від наших спортсменів. Обов'язково, наші найкращі. І Миколаївська область, вона славна ще тим, що у нас багато такого привабливого для туристів. Можливо, не завжди це показується так, як належне, скажімо так, але все ж таки певні кроки були зроблені, і саме в 2015 році, я маю на увазі от інформаційний портал «Миколаївщина туристична», що закінчується над ним робота. Давайте подивимось сюжет, потім ми будемо продовжувати нашу розмову. Єдина свого роду на теренах України подібна рада була створена 2 роки тому. Традиційно напередодні Нового року підсумовувала роботу за рік. 2015-го Миколаївщина пережила суттєвий туристичний бум. Протягом курортного сезону нашу область відвідали майже 250 тисяч туристів, а це на 10% більше, ніж минулого року. Є розуміння того, що Миколаївська область, яка має абсолютно неперестичний туристичний рекреаційний потенціал, має створити таку туристичну інфраструктуру, яка буде гідна високого звання Миколаївщини. Наше море, степ, гори. А саме головне, люди готові сьогодні для того, щоб презентувати свою область. У цьому році вдалося реалізувати значну кількість програм зі створення позитивного іміджу регіону. Були організовані інформаційно-рекламні тури по області, які відвідали представники туристичного бізнесу і громадськість. Миколаївщина презентувала свій потенціал на 7 всеукраїнських заходах та навіть на міжнародній туристичній виставці у Мінську. Сьогодні відбудеться презентація нашого туристичного інформаційного порталу, який вже майже завершено. І сьогодні у всіх буде можливість його переглянути, і вже в січні ми зможемо ним користуватися і робити все для того, щоб він працював як на нас, мешканців Миколаївської області, так і презентував нашу область всьому світові. Цього року велике зацікавлення туристів викликали національні парки, тож рада реалізувала кілька проєктів в даному напрямі. То, что делается в этом году, ну и в прошлом году областной администрацией по туризму, то я считаю, что это очень позитивно. И те белые пятна в Николаевской области, которые существовали по туризму, и самые привлекательные эти места, они на сегодняшний день занимают должное место в туристической сфере Украины вообще. Наступний крок – створення туристичного бренду Миколаївщини за прикладом Одеського та Херсонського регіонів. Для цього була створена робоча група. До обговорення мали змогу долучитися всі бажаючі. За результатами роботи групи вже в червні презентовано кілька концепцій туристичного бренду нашого регіону. Як ключовий був взятий образ Святого Миколая, який і прикрашатиме головний логотип Миколаївщини. Щоправда, остаточний його варіант поки що не затверджений. Я бы хотел вам предложить и всем горожанам и жителям области посетить наш сайт, который называется nickbrand.com. Работа продолжается. И я, конечно, понимаю, что мы на финальном пути, у нас есть концепция, но вопрос самого изображения и визуализирования еще можно принять участие.
В рамках наради був розроблений проект програми розвитку індустрії туризму Миколаївської області. Його мають затвердити після обговорення з громадськістю. Будемо залучати, крім обласного бюджету, кошти Державного фонду регіонального розвитку, кошти Європейського співтовариства, їхні програми. Це інвестиційні кошти, це кошти грантові і це не повний перелік, але це основні фонди цієї програми і фонди, які можливо на сьогоднішній день отримати кошти для розвитку туризму та інших соціальних проєктів. Також вже зараз йдуть перемовини з інвесторами щодо реалізації великого проєкту – будівництва двох пірсів у туристичній зоні Коблевого. Дуже важливо, коли про тебе знають. Оце вже підтверджено там століттями, тисячоліттями, тому що якщо про тебе знають – ти існуєш. В даному випадку можна перефразувати, якщо ти є в інтернеті, про тебе знають, ти існуєш. Ми є в інтернеті, про нас знають, ми існуємо, і це дуже добре. Як це вплине на більший потік туристів, на те, що будуть зацікавлені в тому, що о, саме до Миколаєва, саме до Миколаївської області, саме на наше море, саме на нашу Ольвію будуть їхати люди? Ви правильно сказали, і це було основним гаслом цього року розвитку туристичної галузі на Миколаївщині. Це якщо ми на сьогоднішній день не маємо економічної, фінансової можливості, наприклад, поліпшити або відремонтувати, або побудувати дорогу до такого місця, як Ольвія, да, який дуже є важливим туристичним продуктом, дуже цікавим продуктом, то нам хоча б потрібно говорити про те, що ми маємо такий продукт. І ми багато говорили про те, що Миколаївщина має незрівнянний потенціал туристичний, але про цей потенціал не знають навіть наші мешканці нашої області, навіть ті, хто проживає поруч, наприклад, з чудовою Мігією, або з Актівським каньйоном, або навіть з тією ж самою Ольвією, або перебуваючи на Кімбурській косі, не розуміє цінність цього саме туристичного продукту. І тому навіть не те, що не знають, а просто для них це звичайне життя. Вони там живуть, буденність. Так. І вони цінність, вони розуміють, що це цінне. Але цінне, ну так, ми живемо дуже в такому, ну, найпрекраснішому місці, але ми в ньому живемо. А хтось там приїхав, ну надо. Ми не вміємо на ньому заробляти гроші, так як це робиться в усьому світі. І туристична галузь оцінюється дуже високо, як економічно розвинена галузь, яка допомагає і в працевлаштуванні, і в нових робочих місцях, і заробляє багато коштів для своєї країни, для свого регіону. Тому у нас дуже багато було роботи зроблено цього року і направлено саме на розвиток, на те, щоб показати наш потенціал і тим, хто проживає в Миколаївській області, і нашим потенційним туристам, які можуть приїхати і залишити свої кошти на території нашої області. Тому дуже багато проєктів було зроблено дійсно в інтернеті. І ми виходили з гаслом на початку року, що якщо нас немає в інтернеті, то нас немає нігде. То нас на сьогоднішній день ніхто не побачить і не дізнається про той потенціал, яким володіє наша область. Тому був проєкт, ви пам'ятаєте, з Google Україна, коли чудовий проєкт, та ж сама Ольвія туристична, є вже в інтернеті. Можна переглянути повністю весь музей, пройтись по ньому віртуально, але мати уявлення, які чудові краєвиди відкриваються і яка чудова історія є на Миколаївщині. Отримати враження, здолати оту дорогу і приїхати. Так, запалитися бажанням, да, відвідати Ольвію, приїхати і побачити на власні очі, що то є наша Ольвія. Тому що Ольвія – це, ну, відома в усьому світі, да? І так, розкручений такий, скажімо, бренд. Далі був проєкт з Вікіпедією, з Вікімедія Україна, це наша відкрита енциклопедія, і дуже багато роботи було зроблено для того, щоб Вікіпедія була наповнена матеріалами і статтями про Миколаїв, про Миколаївщину і про той самий туристичний потенціал. Тому що людина, яка шукає Миколаїв або шукає якісь цікаві місця, має можливість побачити інформацію про Миколаївщину. Ну і, звісно, те, що ми робили протягом року, це інформаційний туристичний портал. Ми його презентували наприкінці року, і він уже з середини січня почне працювати. Він містить безліч інформації. Це інформація і історичного напрямку, культурологічного напрямку, і комерційного напрямку. Тобто на цьому порталі зібрана вся інформація, і ми
тут будь-який турист, який планує приїхати в Миколаїв, нам до Миколаївщини, або вже приїхав, відкриваючи цей портал, зможе знайти будь-яку інформацію про історичні культурні цінності, про, наприклад, зелений туризм і пішохідні маршрути, про те, де можна оселитися, де можна поїсти, яким транспортом скористатися. Тобто вся дуже багато інформації зібрана в одному місці. Це буде Миколаївський туристично-інформаційний портал. Сьогодні ми розуміємо, що немає вже доцільності створювати окремі заклади, куди б людина приходила, тому що турист змінюється, все в світі турист змінюється також. І людина, яка планує відвідати ту чи іншу область, скоріш за все скористається інтернетом і перегляне, що саме краще подивитися, де оселитися, як туди дістати, яким видом транспорту. І таке інше. Тому цю роботу ми завершили, її презентували, але у нас є плани і напрацювання вже на наступний рік. Що це буде? Наступного року ми плануємо прийняти програму розвитку туризму Миколаївщини на найближчі 4-5 років. І над цією програмою ми також працювали протягом року, і вже проєкт був представлений на останньому засіданні нашої Ради по туризму. До Ради по туризму долучилися нові члени. Це громадські діячі, представники бізнесу, які приходять і вже мають бажання працювати поруч з нами. Наші двері відкриті, ми запрошуємо всіх бажаючих змінити уявлення про туристичний потенціал Миколаївської області, змінити і будувати разом з нами нові плани і нові механізми для того, щоб туризм запрацював у нас ще не просто в плані інформаційному, а й в плані економічному. Тим більше цього року у нас було дуже багато відвідувачів, і наше завдання – направити нашу роботу і нашу програму на те, щоб забезпечити ще й інфраструктуру, тобто направити кошти від туризму на розвиток інфраструктури для того, щоб область наша могла заробляти ще більше. І ще один аспект того, що про нас знають і як про нас ще можна дізнатися. Існує вже кілька років у нас такий чудовий часопис «Соборна вулиця». Знову ж таки, пропоную подивитися сюжет, тому що відзначили такий певний ювілей цього журналу, так? А потім поговоримо про це. Сторінки цього популярного журналу вже протягом 4 років знайомлять миколаївців з творчими доробками як відомих, так і письменників-початківців. Коли видання тільки започатковувалось, ініціатори, а це колектив газети «Рідне Прибужжя» і миколаївські літератори, навіть не могли передбачити, що часопис набуде такої популярності. Для мене це совершенно удивительно, що в наші, повторюсь, не дуже читаючі, так сказати, времена, все-таки є люди, у яких є потребність в тому, щоб як-то виразити себе з допомогою рифмованого слова. Пишуть і поезію, пишуть і прозу. Ей-богу, я не можу сказати, чого більше. Журнал – це не тільки сторінки і літери. Він об'єднав навколо себе і метрів слова, і творчу молодь. Багатьох письменників-початківців «Соборна вулиця» вивела у доросле поетичне життя. Першого нашого номера, який вийшов у 2012 році, по 15-й рік ми завжди друкували молодих. Це був і Олег Дорогордій, ваш колега, телеканал «Март». Це була Надія Агафонова, Ірина Ревулець, Тарас Кремінь, це були Євген Півень і інші, я всіх навіть не нагадаю. Щороку на видання журналу в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання виділяється 80 тисяч гривень. Розповсюджується він безкоштовно, але примірників для всіх бібліотек не вистачає. Обласна влада шукає можливості додаткового фінансування. В Миколаївській області така підтримка діє лише на обласному рівні. Такої підтримки немає в районах і такої підтримки немає в місті. І я від себе особисто звернулася і до міста нашого, і до райдержадміністрації з тим, щоб вони також запровадили в себе подібні програми для підтримки місцевих авторів. Запрошені на презентацію назвали її «Зустріч літературних гурманів на Соборній вулиці». І виступи миколаївських авторів задовольнили вишукані смаки глядачів. Щось дуже приємна нота, така літературна, така творча, така піднесена. Дуже добре, що у нас є таке, і слава Богу, що продовжується його діяльність.
Небагато часу, але все ж таки поздоровлення. Так, ви все вже показали в сюжеті. Ця соборна вулиця, наш журнал, це дійсно наша гордість. Це найголовніше, що на 16-й рік закладено фінансування, і видавництво буде продовжено, я сподіваюся, на наступні 4 роки, так як буде продовжено дію програми, і кошти на видавництво ми заклали. Ну, я, звісно, хочу привітати наших телеглядачів з прийдешніми святами, Новим роком, Різдвом Христовим. І нехай нарешті запанує мир. Мир на нашій землі, мир в ваших оселях, мир в ваших душах. Хай Новий рік стане роком здійснення ваших бажань і ваших мрій. І хай все буде добре. З Новим роком вас! Дякую. Вітаю з Новим роком та Різдвом. Вітаю вас, шановні телеглядачі, з цими чудовими святами. Нехай просто зараз наступить такий час, щоб у кожному домі було тепло, злагода, добро, мир і здоров'я. Нехай так і буде. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв».